Позвоночник нередко называют столпом жизни или древом жизни, и эти эпитеты вполне оправданы. Как к стволу дерева прикреплены ветви и листья, так и к позвоночнику прикреплены наши органы, конечности, мускулы и связки, нервные окончания. Позвоночник держит наш организм. А здоровье спины во многом зависит и здоровье внутренних органов в целом. До нас часто звертаються пацієнти з болями в області грудної клітки, живота, малого таза, які проходять велику кількість різноманітних обстежень, курси лікування, витрачають при цьому велику кількість часу, грошей, і результату від цього немає ніякого. Тому що насправді їхні внутрішні органи є повноцінно здорові. Це пов'язано з тим, що ніякої патології в їхніх внутрішніх органів немає. А зв'язок насправді є з дегенеративним захворюванням хребта. Оскільки іннервація внутрішніх органів йде як від вегетативної нервової системи, так і спинномозкових корінців. Тому при дегенеративних захворюваннях хребта відповідно йде подразнення нервових рецепторів і виникають болі, які схожі при тих чи інших захворюваннях внутрішніх органів. В першу чергу звертаються люди, які відчувають болі в ділянці серця. В основному це люди молодого віку, що не характерно для захворювань серцево-судинної системи. Далі також люди жаліються на болі в ділянці живота, так звані абдомінальні болі, в ділянці органів малого таза. При детальному обстеженні хребта ми виявляємо проблеми в тих сегментах, які відповідно іннервують ті чи інші органи, з якої людина звертається. В цьому випадку потрібно в першу чергу думати про діагностику хребта. І перші рекомендації – це якщо ви не маєте ніякого результату від лікування, діагностики, звернутися обов'язково до вертебролога. Особливо, якщо ваша робота пов'язана з тривалим сидінням, статичним навантаженням хребет, в минулому були перенесені травми, в такому випадку потрібно обов'язково пройти повноцінну діагностику хребта, для того, щоб виявити, на якому рівні знаходиться проблема, і тоді лікувати не внутрішні органи, а власне той сегмент спинного мозку і хребта, який іннервує ці органи. Тоді ви заощаджуєте свій час, кошти, і результат буде позитивний.